Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Богдашкою будемо розпаковувати отаку гру. Це магнітна малювалка з трафаретами і різними фігурками. Всім привіт! Що ми сьогодні робимо, Валя? Ми маємо якийсь малюнок. Покажеш? Ось! Бачите? Хто там у тебе намальований? Ебель, Епіч, Гонтик, Мазель, Скай. Як всі разом називаються? Папа-патруль. Щенячий патруль. Ну що, давай відкривати. Давай. Тобі допомогти? Чи ти сам? Я. Так, давай поглянемо, що є всередині. І так, у нас всередині магнітна дошка. Такі магнітні вкладиші. Трикутник і круг. Магнітний олівчик. І трафарет. Дивись, прикладаєш і обводь отут зірочку. Так. А лапку щенячого патруля обведеш? Ось, дивись, лапка щенячого патруля. А ну обводь. Так, давай подивимось, що вийшло. Дивись, яка лапа! Так, а ну став. Прикуляєш, і воно ставиться трикутничком. Бачиш? А ну, тепер коло постав. Ну що, як тобі така магнітна дошка? Подобається? Така, типу ось, він перекає. Вийма так. Так, а тепер лебідку ще малюй. Ага, ну і круг з квадратом, ось трикутний кот поставив. Наша, давай посерединку где-нибудь. Вот так. Mm-hmm.